На форум зареєструвалися понад 500 учасників з 30 країн. Ми знаходимося на території Збаразького замку, де відбувається міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест-2019». За моєю спиною відбувається реєстрація. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться 5 ключових тем. Це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів про інвестиційні потреби в районі. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця. У нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень. Відкриває форум о 11-й годині перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спанс розповідає про результати співпраці після торішньої зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь. Вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. На форумі ідеї власного тепличного бізнесу репрезентує тернополянин Володимир Новий. Даний проект, який ми представили, це є проект тепличного комплексу аеропонного. Інвестиції в один такий комплекс, в самий менший модуль, вона складає 300 тисяч євро. Реалізація доволі швидка. Тут до року часу він може бути повністю реалізований. Рослинки знаходяться в повністю закритому середовищі. Ми можемо в ньому відтворити від там субарктичного до там клімату якогось там тропічного. Технологія аеропоніка вона була розроблена колись давно для такої там космічної місії, як заселення там інших планет. Віллі Біджен приїхав із Нідерландів. Розповідає про енергоефективні технології в Об'єднаних Арабських Еміратах. На Тернопільщині, щоб знайти додаткові ринки збуту. Моя основна мета – біомаси. Це і є темою моєї презентації – використання біотехнологій і перспективи розвитку в цьому напрямку. Саме це і очікую почути для розвитку нашої компанії. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна підписує угоду про план дій на 2019-2020 роки про торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво із заступником губернатора Брестської області Республіки Білорусь Андрієм Клєцем. Степан Барна розповів про результати минулорічного інвестиційного форуму для Тернопільщини. Якщо за 26 років незалежної України загальна сума капітальних інвестицій в Тернопільській області склала 41 мільйон доларів, то за підсумками минулого року і першого півріччя цього року було інвестовано в економіку області понад 60 мільйонів доларів. Що це дає? Дає нові відкриті підприємства, дає нові можливості. І ми показали, що в цьому році нам вдалося, в минулому 2018 році, створити майже 8200 нових робочих місць, в тому числі за участю іноземного капіталу. Міжнародний інвестиційний форум триватиме 2 дні. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини.